11 травня, субота, в Україні 5 година вечора. На часі випуск новин його підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. У передмісті Сум пролунали вибухи, ворог вдарив по інфраструктурі. Як зазначили в ОВА, на місці працюють необхідні служби. Попередньо без жертв. На Херсонщині на російській міні підірвалася дитина. 11-річного хлопчика ушпиталили з пораненнями ніг, грудної клітини та живота. Нині він в операційній, у стані середньої тяжкості. За добу на фронті 104 бойових зіткнення росіяни атакують на 8 напрямках. Найбільше у районі Авдіївки. Там відбито 24 ворожі атаки, ще 18 сил оборони стримали поблизу Бахмута. На Слобожанському та Куп'янському напрямках окупанти 22 рази штурмували українські позиції. 11 на Лиманському та 14 на Оріхівському. Тричі загарбники били і на Новопавлівському. Окупантів локалізовано у сірій зоні на Харківщині, і ця ділянка не розширюється. Про таке в ефірі «Інтера» заявив речник угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. За його словами, нині є завдання до кінця знищити і познаходити росіян у лісопосадках, де вони могли заховатися. Волошин додав, що тривають оборонні бої у прикордонні та районах Липців і Вовчанська. Спроба ж наступу російських окупантів якраз саме в прикордонні Харківської області – ну, є така думка і версія, спрямована на відтягування сил і резервів якраз українських сил оборони на новий напрямок лінії фронту, щоб підрозділи сил оборони не могли посилити на свої ресурси. На прикордонні Харківщини підрозділи МВС працюють у посиленому режимі. Про таке повідомляє очільник відомства Ігор Клименко. За добу тільки у Вовчанську задокументовано більш як 30 воєнних злочинів. Наразі поліція евакуювала понад 300 мирних жителів. Також міністр зазначив, що захисники знищили щонайменше 10 одиниць бронетехніки противника разом із десантом. Відбили низку атак та продовжують оборонні бої. Боєприпаси, зенітні ракети «Стінгер», додаткові «Хаймерси» та ракети для систем ППО «Петріот» і «Несамс». Це не повний перелік того, що отримає Україна у новому пакеті допомоги від США. В місто прилюднив напередодні Пентагон. Із техніки надійдуть нові бойові машини піхоти «Бредлі», БТРи, протимінний транспорт, танкові причепи, джавеліни, стрілецька зброя, обладнання для розмінування та патрульні катери. Ціна питання – 400 мільйонів доларів. Також у Білому домі заявили, що частина того, що ухвалили у попередньому пакеті, уже на позиціях ЗСУ. Дещо з першого пакета оборонної допомоги вже потрапило на поле бою до рук українських військових. Пентагон буквально перевертає небо і землю, щоб зробити це якомога швидше. І зараз ще продовжується робота над тими поставками, які залишилися в попередньому пакеті. Від 3 до 7 тижнів у такі терміни F-16 надійдуть до України. Про таке повідомляють у західних військових джерелах. Графік постачання розробляють союзники по НАТО, Нідерланди, Бельгія, Данія та Норвегія. Наразі українські пілоти проходять посилене навчання, а подекуди завершують тренування. Точних дат, коли українське небо закриють американські винищувачі, не називають. Як триває підготовка, розкаже Анна Басова. Орієнтовні терміни поставок до України літаків F-16 назвало британське видання «The Standard». Посилається на високопоставлене військове джерело. З якої країни прилетять, поки невідомо. Попередньо на озброєння повітряних сил ЗСУ надійдуть 45 американських винищувачів. Чи не найактивнішим лобістом і постачальником новітньої авіації стали Нідерланди. Минулого місяця 3 їхні борти прибули до Румунії для навчання українських бойових пілотів. Мета – розпочати поставки літаків цього літа. З міркувань безпеки ми не розголошуємо точну кількість пілотів, які в нас навчаються. Та з союзниками погоджено графік, зокрема з Данією та Норвегією. Деякі пілоти навчання на F-16 практично завершили і зможуть стати на виконання бойових завдань, щойно прибудуть до України. Йдеться передусім про тих, хто вже багато місяців тренується на данській військовій базі «Скрідструп». Кажуть, перспектива бити ворога – найкраща мотивація. Ми багато тренуємося, багато літаємо, готуємося до завдань. Королівські ВПС Данії взяли на себе дуже відповідальну місію навчити нас цьому. І я можу хіба що уявити, як їм не просто щодня готувати нас до нашої головної місії.
На тому, що сучасні винищувачі з'являться раптово, сходяться як українські, так і західні експерти. Мовляв, це стане відчутно й без оголошень, адже російські літаки почнуть інтенсивніше падати поблизу українських кордонів. Також ефективніше відбиватимуться й повітряні атаки ворога. Адже застарілі Су-34, з яких ворог гатить по Україні ракетами Х-59 та Х-69, не зможуть конкурувати з американською військовою технікою. F-16 справді може конкурувати з найкращими західними винищувачами. І я впевнений, що українські ВПС вдало скористаються цим шансом. F-16 – сучасний багатоцільовий американський винищувач, здатний блискавично маневрувати та нести великий асортимент боєприпасів. Торік улітку коаліція країн НАТО погодилася безкоштовно надати Україні частину свого авіапарку бойових літаків. 24 борти надійдуть від Нідерландів. Також долучаться Данія, Бельгія та Норвегія. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Сполучені Штати схвалили терміновий продаж 3 установок «Хаймарс» для України. Їхня вартість – 30 мільйонів доларів, оплатить уряд Німеччини, про що напередодні повідомив міністр оборони цієї країни. Тепер згоду Штатів оприлюднило Агентство оборонного співробітництва США. Держдеп називає угоду терміновою. До України поїдуть вже готові «Хаймарси» зі складів. Зараз допомога Заходу, говорять у США, спрямована на те, щоб допомогти Україні захистити Харків від російського наступу. Війна в Україні підігріла світовий попит на пускові установки «Петріот» і ракети до них. Як пишуть швейцарські видання, наразі це найефективніший захист від ракет, але у світі їх виготовляють небагато. Найбільше «Петріотів» наразі потребують Україна та Ізраїль. Утім, поповнити арсенали прагнуть інші країни Європи і американці, які воліють встановити «Петріоти» на військовий флот, щоб захистити кораблі у разі нападу на Тайвань. Сучасні ракети для «Петріотів» виробляють у штаті Арканзас. Торік з конвеєра зійшло 500 одиниць. Ще за кілька років обсяги планують наростити до 650. Старші версії ракет можуть продукувати і в Європі. Росіяни продовжують губити ракети і бомби на своїй території по дорозі до України. І це вказує на системну проблему у Збройних силах Росії. Про таке пише британська розвідка. За її даними, лише за місяць і лише над Білгородською областю росіяни втратили 20 боєприпасів. Гучні епізоди окупанти приховувати не можуть. Так, 4 травня радянська бомба завважки 500 кілограмів упала у цивільному районі у Білгороді. Пошкоджено 30 будинків, 10 авто, загиблих нібито немає. Людей довелося евакуювати. Місцеві жителі нарікають, що такі фаби з російських літаків падають десятками щотижня. І це свідчить про те, що росіяни не можуть використовувати свої боєприпаси за призначенням, а відповідно загрожують власному населенню. У головному управлінні розвідки ідентифікували росіян, які атакують Україну ракетами типу «Кинджал». Це 29 осіб командного, льотного та технічного складу 44-го авіаційного полку особливого призначення дальньої авіації повітряно-космічних сил Російської Федерації. Також 7 офіцерів з числа технічного персоналу. Місце постійної дислокації – аеродром Саваслейка, це Ніжньогородська область. Полк має близько 24 винищувачів перехоплювачів МІГ-31К. Встановлено також бортові номери літаків та озброєння. Зі списком ідентифікованих окупантів можна ознайомитися на сайті ГУР. У небі над Дніпропетровщиною збили ракету. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, ППО відпрацювала у Криворізькому районі. Більше деталей поки що не повідомляють. Білі Янголи потрапили під прицільний удар росіян під час евакуації поранених із Красногорівки на Донеччині. Ворожі снаряди лягли за 100 метрів від автомобіля, де у цей момент екіпаж Національної поліції допомагав місцевим жителям. Подивімося, у яких умовах рятують людей. Ниже коленочек, наверное, обои ноги перебили. А ну покажи. И это ниже коленочек. Я когда вылазила из-под ванны, так она у меня выгнулась от это. И тут ниже коленочек. Выгнулась? Да, выгнулась куда-то в сторону. А я ж вас предупреждал, надо выезжать. Говорил? Говорил. А вы что? А я говорю, так попытаемся выжить. И что? И вот. Никита. Незначительно будете жить. Да, вы родились в рубашке.
слушаю. Простите нас. Да, давай. Давай. Стой. Нога левая больная. Ноги там. А, у меня болтается. Болтается, там ничего больного. Да. Все, на связи. Давай. В магазин хотели сходить на Витер купить баллоны газовые, эти маленькие. Ага. И только до угла доходим. Жахнуло. И прям туда. Вы носите много вещей? Да, да. О, мама. Заходите. Сейчас, смотри, сейчас. У него плохо ей. Плохо. Да. А, и ребра, и голова. Как вы живы остались? Ой, еще? Фуга! Давай отсюда! Грузи! Грузи сюда! Уходим, еще летит! Кто на выезд? Поехали! Все, больше никто! Все, вот никто? Двое, вот, забирайте! Втекайте! Вась, такая, давай! Давай, побыстрее! Давай, вперед, со мной сядешь! Со мной сядешь! Хорошо. Ты постоишь? Да. Давай, давай, родная, давай, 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 давай! Да, да. Все нормально, все. Да я сяду, я за руль сяду. Не, нормально все. Енергосистеми Польщі, Румунії та Словаччини підтримують стабільність генерації України. Вони постачали електрику в українську систему сьогодні вранці, робитимуть це і ввечері. Поки обсяг екстреної допомоги менше 1% від добового споживання України. Сьогодні в усіх регіонах обмежували промисловість. У Міненерго закликають побутових споживачів не вмикати зайвих електроприладів увечері з 17 до 22. Ще одну безпекову угоду Україна може отримати у липні. Йдеться про двосторонній договір з Євросоюзом, пише німецьке видання Die Welt. Мовляв, проєкт уже погодили на рівні послів ЄС. Йдеться про термінові консультації у разі нового акту агресії. Також Євросоюз обіцяє забезпечувати військову підтримку, допомагати з розмінуванням, реформами оборонного сектору, відбудовою та протидією кіберзагрозам. Нагадаю, аналогічні безпекові угоди Україна підписала з 9 країнами. Невдовзі очікується 10-та з Норвегією, а наприкінці травня – зі Сполученими Штатами. Такі новини. Марафон триває у ТБ ефірі і на нашому Ютубі. Далі Ірина Баглай готує міжнародний блок. Насамперед про фінансовий звіт, як Київ використовує американську допомогу. Вже за хвилину.